На сторожі права і закону. Україна відзначає День юриста. Запорізьких працівників цієї важливої для суспільства сфери привітали в облдержадміністрації. Щорічно 8 жовтня в Україні відзначається професійне свято юристів. За цієї нагоди та в рамках 100-річного ювілею вітчизняної юстиції в облдержадміністрації спеціалістів у галузі права вітали представники обласної і міської влади, обласної організації Союзу юристів, регіонального центру надання безоплатної вторинної правової допомоги, керівництво головного територіального управління юстиції. Сьогодні професії, і в тому числі професія юриста, види змінюються. В якому сенсі? Насамперед, сьогодні від юриста суспільство вимагає найбільшу відповідальності. Юрист сьогодні та людина, яка стоїть на стражі закону, і також суспільство дивиться саме на юристів, які сьогодні і прокурори, і судді, і працівники юстиції, і працівники облдержадміністрації. Також більшість людей, які сьогодні керують державою, це насамперед юристи, які дають оцінку тим чи іншим діям, і також які аналізують ті випадки, ті негаразди, які трапляються, і насамперед працюють на упередження, щоб ми більше не стикалися з такими проблемами. Кращим представникам професії вручили відзнаки, а також нагородили переможців конкурсу дитячого малюнка.